Біда не приходить одна. Адміністрації Вишу Дніпровська політехніка довелося пригадати цей народний вислів. 4 лютого в день ліквідували аварію тепломережі у першому гуртожитку, а вже ввечері трапилася інша аварія – порив труб опалення. Комунікації забезпечували теплом батареї 3-го та 4-го гуртожитків університету. У двох корпусах живуть близько 800 студентів. На місці аварії з самого ранку 5 лютого комунальники вдалися до екстреного ремонту. Як заявляє адміністрація Дніпровської політехніки, теплопостачання відновили о 14:30. На час прогнозованої заметілі та похолодання гарантують, студенти у гуртожитках будуть із теплими батареями. Вже з початку цього тижня здійснена додаткова перевірка систем, комунальних систем життєзабезпечення об'єктів Дніпровської політехніки, але головні зусилля на сьогодні спрямовані задля забезпечення відповідного температурного режиму у гуртожитках та навчальних корпусах. Всі зусилля спрямовані для того, щоб сьогодні ввечері тепло вже було в стінах 4-го гуртожитку.